Вона втратила дім, друзів та рідне місто. Війна на Сході буквально вижила її з рідного дому. Дворічна донька та спортивна форма – це все, з чим 29-річна донеччанка Анна Тарапата рік тому приїхала до Черкас. Тут чемпіонка України з тхеквондо почала життя заново. Організувала перші у місті курси самозахисту для жінок, а ще взялася допомагати нужденним. Історія незламної духом переселенки від Вікторії Хамази. Давай сіж йогурт. Здоровий сніданок та повне порозуміння. Переселенка Анна разом із трирічною донькою будують плани на день. Вже рік родина із Донецька обживається у Черкасах. Із рідного міста, каже Анна, їх вижили бойові дії. Війна застала жінку на порозі рідної оселі. Стріляю, бомбят, новості від батьків, від знайомих. І, мабуть, коли вже з'явився в ходу рубль. Без коштів, речей та з маленькою донькою на руках. Так Анна потрапила до Черкас. 14-разове чемпіонство України з тхеквондо та спогади – єдине, що лишилося у жінки з минулого життя. У новому місті переселенка все почала спочатку. Найтяжче, пригадує Аня, було змиритися з нерозумінням оточуючих. Поначалу не хотіли здавати житло. Кожна бюлінія супроводжувалася строкою «Донецьким, Луганським, не беспокой». Столкнулася з тим, що навіть звичайний рентген не роблять. Я, вроді би, як гражданинка України, да? Я українка, але я не українка. Та навіть за таких умов жінці вдалося знайти вірних друзів, житло та навіть організувати власну справу. Набиваєш молодець. Раз, а тепер гаразд швидше. Таких тренувань у Ани щодня мінімум 5. Жінка організувала у Черкасах перші курси самозахисту для жінок. Навколо себе вона згуртувала не лише містянок, а й інших вимушених переселенок. Чимало з них, каже Анна, втікають до спортивної зали від сімейних проблем. Більша частина з них жалується саме на те, що їх об'єднує сильний пол. А що таке образа та нерозуміння, Анна дізналася на власному досвіді. Її успішна кар'єра стала на заваді сімейному щастю. Єдина трудність, яка у мене оказалась, це непонимание моего супруга. Большая часть мужчин имела бизнес, имела какое-то собственное дело. И когда началась война, и просто ее не стало, это озлобило мужскую часть населения. Ну, так вышло, что я сама себя нашла, а он себя не реализовал. Гіркий сімейний досвід спонукав Анну допомагати іншим жінкам. 26-річну Наталію жінка практично повернула до життя. Після появи дитини молода мама опинилася сам на сам з чималою кількістю проблем та комплексів. Здолати їх всі змогла у цій залі, каже Наталія. Я стала більш відкритою, більш впевненою. Синочка сюди і по черзі, поки я отримувала удари, хтось з ним нянчився, а потім наоборот. Тобто навіть до цього Аня відноситься з розумінням. Після чергового виснажливого дня Аня разом із донечкою прямує до свого улюбленого місця. Тут, у самому серці Черкас, корінна донечанка знайшла такий бажаний спокій. А головне, зізнається Аня, дім. Ну, раніше у мене була одна мала родина – Донецьк. Тепер у мене з'явився другий дім – це Черкаси. Я вважаю, що кожен хороший людина знайде себе везде. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов. Віка новини.